Моє вітання. Сьогодні середа, 17 липня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. На Салтівці дівчина на легковику знесла політичний намет. До лікарні потрапили агітаторка та двоє перехожих. Сьогодні у Харкові президент Володимир Зеленський. Приводом для візиту стали незаконні вирубки вікових дубів на Чугуївщині. Під ранок підпалили гараж із машиною директора жовтневого лісгоспу. Чиновник відзвітував про чорних лісорубів голові держави. Сьогодні, 17 липня, спливає 5 років від дня катастрофи рейсу MH17 у небі над Донбасом. У цій трагедії загинули усі 298 людей, що перебували на облавку літака. Боїнг 777 авіакомпанії Malaysia Airlines, що летів із Амстердама до Куала-Лумпур, був збитий неподалік села Грабове на сході Донецької області. За місяць до 5-ї річниці катастрофи прокуратура Нідерландів висунула офіційні звинувачення – трьом росіянам та українцеві у причетності до вбивства громадян 18 країн. На нього полювали 10 років. СБУ спільно із партнерами викрила міжнародну хакерську організацію, очолювану українцем. Центр викрили на Одещині. Організатор банди Михайло Ритіков через українську мережу надавав послуги хакерам з усього світу. Злочинці робили атаки на інфраструктуру та органи влади. Один із клієнтів Ритікова – хакер Євген Бугачов, що входить до переліку найрозшукуваніших у США кіберзлочинців. За нього обіцяють винагороду у 3 мільйони доларів. У Службі безпеки стверджують, що Ритікову загрожує 50 років ув'язнення у Сполучених Штатах. Дане угруповання здійснювало ряд протизаконних дій не тільки на території України, а й на території всього світу, у Сполучених Штатів Америки, у Японії, в країнах Європейського Союзу. Угруповання, тільки керівництво даного угруповання нараховувало приблизно 10 осіб, безліч посібників та тисячі клієнтів, роль яких ще предстоїть з'ясувати у цій справі. Український закон про державну мову став темою обговорення на засіданні Ради безпеки ООН. Україна назвала це спробою Кремля втрутитися у парламентські вибори, адже саме Росія вже вдруге скликала засідання з цього питання. За словами представника України, проблеми порушення Мінських угод полягають не в мові, а у фінансуванні та озброєнні сепаратистів, у незаконному утриманні в полоні українських моряків, в обстрілах українських позицій всупереч угоді про припинення вогню. За підсумками засідання, 6 країн-членів Євросоюзу – Бельгія, Франція, Німеччина, Польща, Велика Британія та Естонія – виступили на підтримку України. Засідання завершилося без ухвалення будь-яких резолюцій. Українські пісні, вірші та народні інструменти. У центрі Харкова відсвяткували набуття чинності закону про українську мову. Гуляння тривали до ночі. Представники патріотичної спільноти розповіли, що чекали на цей день 30 років. Але були і ті, хто з ними не погоджується. Детальніше у наступному сюжеті. На Майдані Свободи святкують набуття чинності законом про забезпечення функціонування української мови як державної. Один з координаторів Харківського Євромайдану Володимир Чистилін стверджує, на цей день чекали майже 30 років. Сподівається, що закон об'єднає українців. Дуже прогресивний, дуже правильний і для Харкова дуже важливий, бо ми живемо в тому місці, де... В принципі, іноді зневажають українську мову. Нам приходиться постійно доводити, що Харків – це Україна. І тому сьогодні ми зібралися от в колі однодумців відзначити це свято для нас, це перемога. В політичному плані це не перевершено. Для мене українська мова, я вдома розмовляю, на роботі розмовляв, спілкувався із знайомим. Для мене якби продовження, а це якби фіксація. І вже що, назад? До русифікації повороту не буде. На концерті виступають артисти з народними музичними інструментами. Також співають українські пісні та читають вірші. Учасники акції вважають, такі заходи особливо важливі для дітей і молоді, адже виховують патріотизм. Є
і ті харків'яни, що проходять повз Майдану. Кажуть, для них приводу для святкування немає. Я українську мову знаю, розумію, але розмовляю по-русски. Ти ж Харків, всі майже на русском розмовляють. Я розмовляю на русском, ну, як би... Это два родных языка, по сути. Ну, это в мое время это так было. Сейчас будет воспитываться общество по-другому, наверное, это вот так будет. Музикант Василь Рябко каже, головне, щоб в Україні був мир, а в побуті кожен має право розмовляти тією мовою, якою забажає. Це їх право розмовляти тією мовою. Тут більше мова про якісь там офіційні речі, більше мова про телеефіри, які зараз на 70% російськомовні. Тому питання в тому, що це поступовий перехід на про те, що як має бути цивілізована країна. Ніколь Костенко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Інститут національної пам'яті закликає провести декомунізацію у харківському метро. Йдеться про демонтаж 16 елементів оздоблення, що містять символіку комуністичного тоталітарного режиму. Це поєднання серпа та молота, радянські ордени, написи СРСР і пролетарі всіх країн, єднайтеся. Такі об'єкти є на станціях Героїв праці, Київська, Історичний музей та Індустріальна. В Інституті національної пам'яті кажуть, що вже спрямували листа адміністрації підземки. Нагадаю, у 16-му році в межах закону про декомунізацію у Харкові перейменували 5 станцій метро. Тим часом Міністерство культури не рекомендує вносити погруддя радянському маршалу Георгію Жукову у Харкові до Державного реєстру нерухомих пам'яток через закон про декомунізацію. Харківські активісти отримали підтвердження від експертної комісії з питань топоніміки про те, що встановлення погруддя порушує закон. Подробиці у Вікторії Бондаренко. Пам'ятник Жукова валили двічі – у травні минулого року та цього червня. Востаннє погруддя пошкодили, але вже за місяць відновили за благодійні кошти. Міський голова наголошував, якщо Жукова знесуть знов, його так само і відновлять. У 97-му році погруддя Жукова визнали пам'ятником місцевого значення, але до Держреєстру нерухомих пам'яток не внесли. Це означає, що державою погруддя не охороняється. Харківські активісти наполягають – існування цього пам'ятника взагалі незаконне, адже порушує закон про декомунізацію. Саме тому написали звернення до Мінкульту. Пішла відповідь у Міністерства культури щодо того, що вони прийняли рішення на експертній комісії про не внесення його до переліку пам'яток. Це означає те, що тепер його буде куди простіше демонтувати, без цього рішення офіційний демонтаж був неможливим. І до того ж, ми зараз чекаємо розпорядження на сайті Міністерства культури, після цього наказ буде чинним і можна буде приступати до юридичної роботи. Прийнято рішення не рекомендувати зазначений об'єкт для занесення до реєстру у зв'язку з тим, що вказаний пам'ятник потрапляє під дію закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського режимів та заборони пропаганди їхньої символіки. У мерії говорять, Жуков – це та постать, яка діяла заради вигнання нацистських окупантів з України в часи Другої світової, тому потребує вшанування. Але норми закону про декомунізацію суперечать позиції міськради, стверджує спеціалістка з Інституту нацпам'яті. Там є пряма норма, яка вказує, що органи місцевого самоврядування мають демонтувати цей пам'ятник, оскільки він персональний, тобто присвячений конкретній особі, в даному випадку це Георгій Жуков, який обіймав посади вище за секретаря районного комітету. А нам відомо, що загально відомо, що Жуков був міністром оборони, а також членом президії ЦК КПРС. Але, за словами експертів з Інституту нацпам'яті, демонтувати погруддя Жукова мали ще в період активної декомунізації. Тож планують звертатися з цим питанням до суду. Вікторія Бондаренко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Провокації у Харкові, Одесі та інших містах України. Напередодні парламентських виборів в одній з опозиційних партій скаржиться на те, що їм перешкоджають проводити агітацію. Хто може за цим стояти та як вплинути на ситуацію, обговорювали у столиці. Детальніше про це у наступному сюжеті. На зустрічі мажоритарних кандидатів опозиційної платформи «За життя» обговорювали посилення провокацій. За словами членів партії, їхній діяльності перешкоджають навмисне. Обострилась ситуація з протидіянням нам по всім направленням, починають прямих нападінь в Харкові, провокації в Одесі,
провокаций практически по всей стране, в том числе и в зоне АТО, противодействия силовых органов. Як вважають члени партії, на провокації зі сторони силовиків поліціянти належним чином не реагують. Противодействие со стороны радикалов наблюдается каждый день. Крушат, ломают палатки, приемную, которую вы открывали, трижды были нападения. Последний раз даже просто пытались взорвать. Повезло, что не сработал механизм, и коктейль Молотова не был приведен в действие. Також на зустрічі запевнили, рейтинг партії продовжує зростати. За підрахунками експертів, він сягає 20%, кажуть політики. Олег Місцевий, медіагрупа «Об'єктив». ДТП із постраждалими на Салтівці. Легковик на шаленій швидкості протаранив агітаційний намет та зачепив трьох людей. Усі постраждалі у лікарні. За кермом автівки «Нісан» була 20-річна дівчина. У поліції кажуть, водійка не впоралася із керуванням, а спиртне не вживала. Подробиці у Світлани Єченіної. Вечір вівторка, проспект Льва Ландау, яким несеться Нісан Альмера. Автівка вилітає на бордюр, чіпляє агітаційний намет, а разом із ним і людей, що знаходяться поруч. Більш за все, за словами свідків пригоди, не пощастило агітаторці, яка роздавала листівки. За словами свідків, постраждало ще кілька метрів протягнуло по траві. Вона залишилася лежати ось на цьому місці. Не зупинив водійку «Нісану» навіть ось цей сміттєвий бак, який їй також трапився на шляху. Повна зупинка сталася тільки після зустрічі зі стіною ось цієї 16-поверхівки. Жінка отримала перелам стегна. Ще у двох пішоходів лікарі зафіксували забої. Усіх потерпілих шпиталізували. Ну як можна було заходити на перекресток с такой скоростью, чтобы перескочить через бордюры, по идее, должны были сработать подушки безопасности. Может, ей там за это самое, ну, видимость она потеряла. Місцеві кажуть, поруч із водійкою на пасажирському сидінні був чоловік і припускають, що це її батько. Люди нарікають, перехрестя знане серед харків'ян як 50 на 50, дуже неспокійна ділянка дороги. Поворачиваешь, она на меня летит. Вот так вот расстояние остается. Хорошо, хоть додумался подпрыгнуть. Отпрыгнул, меня вот так швырнуло через машину, я упал. Чем лучше дороги, тем они больше летают. Слава богу, хоть на зеленый пешеходов пропускают. А таких обезьян гранатой типа Зайцева и типа, что вчера вот это влетело, я бы им права не давал и машину отбирал. Правоохоронці встановили, що водійці 20 років. За їхньою версією, дівчина не впоралася з керуванням. Наразі встановлено, що на момент аварії жінка-водій була тверезою. Наразі інформація внесена до журналу єдиного обліку Московського відділу поліції. Слідчим вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушниці загрожує до 3 років за ґратами з позбавленням права керувати автівкою на такий же термін. Слідчі продовжують встановлювати обставини пригоди. Світлана Гіченіна, Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». У поліцилі, намет якої розтрощила автівка, вважають подію випадковістю. Але заявляють, що напади все ж таки були. Невідомі пошкодили 2 їхні агітаційні палатки. Як розповідають волонтери, молодики їм погрожували та залякували. Одного з агітаторів облили зеленкою. Детальніше у наступному сюжеті. Кандидат Зе-команди Андрій Одарченко повідомив, що вже навідав у лікарні агітаторку, яка постраждала в результаті наїзду автівки. Я приїхав для того, щоб проконтролировать, чтобы она получила нормальную медицинскую помощь, потом диагностику. Все вроде бы сделали, переломов, но, по-моему, нету, поэтому должно быть все в порядке. Сегодня утром я проведывал, у нее множество ушибов. Одарченко впевнений, авария не пов'язана з нападами на намети партії «Слуга народу». За його словами, 4 липня відбувся перший напад на агітаторів. Невдовзі невідомі пошкодили інший намет. Одного з волонтерів облили зеленкою. Вибіжала толпа людей, как бы толпа, ну я не знаю, там чоловік, може, 10 їх, 12 було з двох сторон. От з цієї сторони я побачив, і з цієї сторони вибіжали. Налетели, как бы забежали в палатку, начали бить все, ногами разбивать и выражали себя матами. Приблизительно заметил, что люди спортивные были, спортивного телосложения, возрастом около 20-25 лет. У меня группа неизвестных людей, они все одеты были в черном, в черных кепках, в бафах. Решили сокрушить палатку, получается, начали все ломать, начали переворачивать
палатку ногами, сбивать столы, газеты. Николь Костенко, медіагрупа «Об'єктив». Президент Володимир Зеленський відвідав Харків із першим робочим візитом. Голова держави приїхав, аби втрутитися у ситуацію із незаконними виробками в регіоні, зокрема у жовтневому лісгоспі. Там під виглядом санітарної чистки спиляли 8 тисяч кубів здорового дуба, чим завдали державі 81 мільйон гривень збитків. Спочатку президент здійснив обліт лісів Харківщини, потім почав робочу нараду із питань боротьби із незаконною природно-ресурсною діяльністю в регіоні. Звітували керівник жовтневого лісгоспу, прокурор області та очільник регіональної нацполіції. Тим часом у директора жовтневого лісгоспу, саме там заявляють про незаконні виробки, під ранок горів гараж із машиною. Руслан Чагаровський підозрює підпал, адже саме сьогодні, доповідав президенту Зеленському, поліція відкрила кримінальне провадження і вивчає докази. Подробиці у Анни Шевченко. У Харкові горів гараж директора жовтневого лісгоспу Руслана Чагаровського. За його словами, під ранок четверо невідомих влізли всередину та підпалили ленд-крузер його дружини. Нарахував збитків Чагаровський на 35 тисяч доларів. Підійшли до гаражу, зробили спеціальний підпал, якусь жидкість залили в гараж, облили машину. На відео чітко видно, що це за люди, тому що возле дому стоїть три камери. Они еще походили возле машины, возле гаража, подожгли его, походили возле гаража, постучали по колесам машин, ну и ушли. Чагаровський пов'язує підпали з тим, що, за його словами, веде боротьбу з чорними лісорубами. Сьогодні він мав доповідати президенту Володимиру Зеленському про події в Чугуївському районі. Під виглядом санітарних чисток там напиляли здорових вікових дубів на 81 мільйон гривень. Я даю таку інформацію на сьогоднішній день, яку багато хто просто не хоче її. Не хоче, щоб ця інформація виходила, по-перше, наверх. Це раз. По-друге, я впевнений, що це, мабуть, ця інформація дуже багато кого не задовільняє і хочу цю інформацію приховати. До будівлі управління лісгоспу заходить чоловік, який представляється адвокатом і починає звинувачувати директора. Руслан Леонідович, я вважаю, повинен понести повинне покарання за свої дії і не повинен обманувати народ своїм, прикриваючись державним підприємством, наробляти собі добре ім'я, оскільки воно таковим не є. Руслан Леонідович, ви бандит. Я звертаюсь до громадськості і заявляю за те, що ця людина мене обізвала бандитом, я буду подавати жалобу в суд. Ми подали до дискваліфікаційної комісії жалобу для того, щоб анулювати його адвокатське свідоцтво. В облуправлінні Нацполіції повідомляють, з'ясовують обставини події та опитують свідків. Інформацію про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне пошкодження або знищення майна. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. Анна Шевченко та Євген Карпенко, медіагрупа «Об'єктив». У квітні на Новопокровському комбінаті хлібопродуктів змінився директор. Але колишній керівник із таким рішенням не погоджується. Близько 80 працівників вийшли на його підтримку. Також приїхав один із опозиційних політиків. Детальніше далі у сюжеті. Працівники Новопокровського комбінату хлібопродуктів нарікають. Директора держпідприємства змінили незаконно. Богдана Олександрова звільнили, а на його місце призначили Сергія Самардіна. Квітневі події колишній керівник підприємства називає рейдерським захопленням. Блокував нам роботу, блокував роботу Мітка налогової, попитався заблокувати счета, обратився в банк з якоюсь лівою печатью. Попытался остановить, всячески пытался останавливать работу. При каждой отгрузке автомобиля вызывал милицию сюда, якобы тут что-то воруется. Екс-директор та робітники підприємства звернулися по допомогу до народного депутата Юрія Бойка. Той, у свою чергу, пообіцяв допомогти з вирішенням цього питання та повернути посаду Олександрову. Ситуація на самом деле дика. Предприятие было выведено из прорыва
назначенным директором, который обеспечил нормализацию финансовой ситуации, там, зарплату людям, предприятие работает, и вдруг вздумалось взять его заменить. На підтримку Олександрова прийшло близько 80 працівників, а народний депутат заявив, такі махінації – це візитівка колишньої влади. Підніміть руки, хто за цього директора? Якщо люди отак всі вийшли і говорять, що ми за директора, який вивів підприємство з прориву, то це залог того, що директор буде працювати, никто его не снимет, никакие чиновники не вмешаются и волю коллектива не сломают. А мы здесь поможем, и я завтрашнего дня, сегодня получу обращение трудового коллектива, завтрашнего дня займусь, чтобы справедливость восторжествовала, и человек, которому коллектив доверяет, продолжал им руководить. Василь Петренко та Петро Новгородський. Медіагрупа «Об'єктив». Черговий етап реконструкції Саржиного Яру обіцяють завершити до Дня міста. Детальніше у другій частині випуску. Я передаю слово Олені Нагорній. Вітаю! Ви дивитеся новини економіки. Зеленський ініціює низку законодавчих змін, а харків'яни вкрали газу на 7 мільйонів гривень. І детальніше про це. Конфіскація у високопосадовців незаконних активів і відстрочка штрафів для власників євроблях. Такі законопроекти президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради. Тексти законів поки відсутні. Відомо, що пропонується ще раз відстрочити збільшення штрафів до 170 тисяч гривень за нерозмитнення авто на євро-номерах. Попередньо йдеться про 90 днів. Повідомлялося, що до позачергового засідання Ради в четвер Зеленський також має внести законопроект про розвантаження суддів антикорупційного суду. Харків'яни накрали блакитного палива на 7 мільйонів гривень. Усього з початку року «Мізгаз» викрив понад 400 абонентів-порушників. Вони монтували несанкціоновані газопроводи, втручалися в роботу лічильників, аби зменшити рахунки, а також самостійно відновлювали послугу. Газовики нагадують про відповідальність. Розмір штрафу залежить від конкретної ситуації. Також споживач сплачує за повторне підключення, а у випадку судових тяжб – ще й збори. Більше чверті загального обсягу експорту з Харківської області припадає на країну Євросоюзу. На другому місці – Росія, майже 18%, на третьому – Єгипет – 9%. Такі дані за перший квартал року оприлюднили в облстаті. Усього Харківщина експортувала товарів на понад півмільярда доларів, а імпортувала майже на 700 мільйонів. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року обидва показники збільшилися приблизно на 2%. Харківщина торгує з партнерами зі 143 країн. Продовжуємо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни». В огляді вартість консервованої квасолі з овочами. Зробивши покупку, ви можете заощадити більше 4 гривень. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 25 гривень 86 копійок, євро – 29 гривень 2 копійки та польський злотий – 6,82. На цьому я завершую. Випуск продовжить Катерина Єгоренкова. Бажаю вам успіхів. До зустрічі. В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. До Харківського зоопарку привезли двох орангутанів із Франції. Нові мешканці – представники виду, що зникає. Наразі тварини адаптуються до нових умов. Як живуть нерозлучні Жора та Флора – дивіться у наступному сюжеті. Вольєри Харківського зоопарку досліджують нові мешканці – суматранські орангутани. Десятирічний Жора та 29-річна Флора приїхали до України з французького звіринцю. Вони подолали відстань у 3 тисячі кілометрів, тож зараз відпочивають та освоюють нову територію. Як розповідають фахівці, орангутани ще лякаються та часто ховаються від сторонніх.
Что касается рациона, то кормление происходит 5 раз в день и включает в себя разнообразные овощи и фрукты, а также зеленые ветки. Из любимого это спаржа, стручковая фасоль и привычная нам всем свекла. Что касается взаимодействия Жоры и Флоры друг с другом, то видно, что они социальные партнеры, так как они очень активно взаимодействуют друг с другом. Супроводжував своїх підопічних працівник французького зоопарку Симон Брибьон. Чоловік відзначив нові вольєри, зокрема мобільність конструкцій і розміщення їх на різній висоті. Це дозволяє тваринам активно переміщатися, освоювати простір не тільки вшир, але й вгору. Я приємно здивований. Все зроблено на найвищому рівні і для комфорту тварин. Є багато можливостей для збагачення середовища, натуральні матеріали. Мені дуже подобається. Думаю, і моїм підопічним теж. Майже весь час орангутани проводять разом. Процес адаптації тварин, розповідають фахівці, займе деякий час. У межах реконструкції в зоопарку зведуть ще одну будівлю для приматів. 34 мільйони гривень з міського бюджету витратять на технічне приміщення, зимовий та відкритий вольєри для японських макак, а також відкриті вольєри для оленів та янотовидних собак. Ніколь Костенко, медіагрупа «Об'єктив». Оновлено перелік пляжів, де не варто купатися. Наразі у ньому 7 зон відпочинку, повідомляють в обласному лабораторному центрі. У Британському водосховищі поряд із пляжем Лозівської громади знайшли вірус гепатиту А. У Харкові не радять плавати в Основ'янському кар'єрі, біля пляжу Пісочниця на Безлюдівському водоймищі та у гідропарку Удянський. Також перевищення вмісту кишкової палички виявили у річці Мерла біля пляжу у Краснокутську. А в Зміївському районі не радять купатися у річці Сіверський Донець поряд із пляжами Зміїв житло і табору Біле озеро. Штучні озера та острови, естакада для велосипедистів і дитячі археологічні розкопки. Завершити черговий етап реконструкції Саржиного Яру планують до Дня Харкова 23 серпня. Що зміниться та скільки вже витратили на будівництво, знає Артем Листопад. Ніна Васильівна з Оленою Валентинівною – найкращі подруги зі студентської лави. Улюбленим заняттям на пенсії вважають прогулянки Харковом. Найчастіше їхній маршрут пролягає через Саржин Яр. Жінки сподіваються на швидке покращення інфраструктури зеленої зони. Когда здесь было все зелененько, травка, здесь очень много гуляли, народа с детьми, и всем было комфортно. То сейчас, когда эта зеленая территория осталась с гулькин нос, то население на душу этого клочка стало очень много, и я думаю, что им не очень хорошо, что когда вот друг друга локтями толкаешь. Чергова реконструкція Яру розпочалася в 2017-му, а минулоріч, згідно з інформацією Харківського антикорупційного центру, на роботи та закупівлі будматеріалів витратили рекордну суму – майже 52 мільйони гривень. Найбільше заплатили за сходи, глибу з декоративного скла, хрест та лавки. Останні придбали за ціною від 30 до 100 тисяч гривень за штуку. Наразі у Саржиному Яру будують великий дитячий інтерактивний майданчик. Тут буде розташовуватися струмок, батути та інші розваги. Обіцяють навіть дитячі археологічні розкопки з динозаврами. Навколо цієї зони пролягатиме велодоріжка. У Саржиному Яру мають з'явитися інсталяція «Водна стіна», ігрова зона «Колонізація Марса» та місце для медитацій. Вже зробили нові роздягальні і зону відпочинку, встановили лавки та світильники. Завершити будівництво основної частини планують до Дня міста – 23 серпня. Тут буде більше 340 фонарів, сотні скамеек стоять. Здесь несколько уровней дорожек пешеходных сделано для людей. Здесь сделана велодорожка с эстакадой, чтобы не встретился пешеход с велосипедистом. Здесь сделаны озера. Але на цьому будувати не закінчать. Згідно з даними на порталі «Прозоро», на зведення туалетів в межах Яру довиділено понад 26 мільйонів гривень. Як зображено на карті реконструкції, до 2020 року на ці кошти мають побудувати 3 вбиральні. Артем Листопад та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».
У ніч проти середи харків'яни мали змогу спостерігати місячне затемнення. Щоправда, не повне, а часткове. У максимальній фазі, що спостерігалася після опівночі, земна тінь накрила супутник на 65%. Періодично на небо набігали хмари, але після цього видимість відновлювалася. Разом із українцями затемнення бачили мешканці практично всієї Європи, Африки, Близького Сходу та Середньої Азії. Астрологи вірять, що затемнення можуть впливати на стан людей, тому радять у такі дні не піддаватися емоціям і не приймати важливих рішень. На харківському стадіоні «Динамо» проходить чемпіонат області з легкої атлетики. Більшість провідних спортсменів бере участь у міжнародних змаганнях, адже на календарі розпал сезону. Але і на місцевих доріжках стартувала низка легкоатлетів топ-рівня. У забігу на 1500 метрів змагалася переможниця командного чемпіонату Європи і етапу Діамантової ліги у цій дисципліні Ганна Міщенко. Показала кращий результат сезону в Україні – 4 хвилини і 17 секунд. Норматив на чемпіонат світу, якого прагне бігунка, набагато вищий. Досягти його буде важко. Тому що нету конкуренції, ні з ким біжати. Швидше ніхто не біжить, нету. Дыра какая-то образовалась на 1,5 км. Если на международные старты выйду, то там, возможно, получится. Когда все бегут быстро, все так, больше азарта, легче бежится. На гладкій 100-метрівці перше місце оспорювали учасниця дорослої збірної України Аліна Калістратова і юніорської Єва Подгородецька. Обидві навесні зазнали травми і використовують пізній чемпіонат області для повернення в сезон. В фіналі з незначним відривом перемогла Калістратова. Старт нужен, тому що дуже мало стартів. Я виступила тільки на універсіаді, і то я там травмувалась, не біжала, можна сказати. Область, и это у меня только третий старт область. Надо же перед командой как-то разбегаться. Мы не бегали около месяца вообще, так что я думаю, именно это помогло мне быстрее восстановиться, потому что, беря прошлые годы, я восстанавливалась месяца три минимум, так что сейчас, слава богу, все прошло намного быстрее. За результатами обласної першості буде сформовано збірну Харківської області для участі у командному чемпіонаті України, який відбудеться за тиждень у Луцьку. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь до завтра. Гарного вечора і до зустрічі.